22,5 тисячі доз п'ятикомпонентної вакцини «Пантаксин» на суму 141 мільйон форентів. Такий вантаж прибув на КПП ТИСА з Угорщини. Це чергова партія гуманітарної допомоги Закарпаттю у рамках п'ятирічної програми вакцинації та імунізації дітей краю. За останні три роки ми вже привезли на Закарпаття понад 80 тисяч ампул вакцин. Я, як лікар, можу вам сказати, бачимо тенденцію, що у тих країнах, де імунізація населення висока, саме у дітей, там інфекційні хвороби завдають менше шкоди людям, ніж у країнах, де цього немає. Тобто цей шлях маємо продовжувати. Іштангрежа каже, ще два роки реалізації програми попереду. Тож після уточнення потреб краю у конкретних вакцинах уряд Угорщини готовий забезпечити їх. Угорську делегацію зустрів на кордоні голова Закарпатської ОДА, аби висловити подяку за такий жест добросусідства. Вакцини, які мають дуже високу якість, вакцини комбіновані, не буду називати їх марку, щоб це не було рекламою, але вони будуть зберігати наших дітей від найскладніших дитячих хвороб. І, до речі, вакцини, які мають дуже низьку кількість ускладнень від імунізації. Вакцини передали на українсько-угорському кордоні представникам Товариства Червоного Хреста України у Закарпатті. Товариство Червоного Хреста не вперше співпрацює з Національною службою охорони здоров'я Угорщини. Ми отримувачі, як партнерська організація з боку України, з закарпатської сторони, отримуємо дані вакцини для наших діток з Закарпатської області. Це дуже хороша вакцина, саме п'ятикомпонентна. Тому батькам, які погодяться і виявить бажання безкоштовно своїм діткам цю вакцину прийняти, це йде мова про те, що вакцина дана від п'яти хвороб, і тому воно більш потребуючися, ніж окремо вакцинувати декілька разів від різних хвороб. Далі вакцину доправлять в обласну інфекційну лікарню, де дози розповсюдять між медзакладами краю відповідно до потреб населення в імунізації.